Відкривши лише одну брошуру, можна заново пригадати все своє життя, розповідає ветеран запорізького футболу Леонід Ключок. Чоловік переглядає архівні матеріали історії запорізького спорту, які збирав заслужений журналіст України Аркадій Копилійович. Це брошура 1976 року, присвячена матчу «Металург Запоріжжя» «Кудаїське торпедо». Були моменти, коли я ламав ногу їхньому нападнику. Він намагався зіграти, вдарити по воротах, але бачу, що він не у м'яч, а мені по спині, і я встиг увернутися і підставити лікоть. І почув, як затріщали кістки. Через 20 років я сиджу у кабінеті як директор школи, у мене кабінет відкритий, дивлюсь, хтось заходить. А Ключик тут? Я кажу, я слухаю. А він мені, а ти пам'ятаєш, як ти мені ногу поламав? Я кажу, ну, чесно кажучи. Та той все нормально, каже. Я питаю, ти ще грав після того? Він каже, та ні, я закінчив, був адміністратором команди. А що тебе взагалі привело? А він у відповідь, та я свого сина привів на просмотр, допоможи мені. Архів запорізького спорту зібрав Аркадій Копилійович, який 40 років працював спортивним журналістом. В його особистій колекції фото, публікації, книжки, довідники, брошури, автографи. Вів і власну статистику гравців футболу, гандболу, баскетболу, важкої атлетики, плавання, дзюдо та боксу. Загалом це понад 50 тисяч екземплярів. Найстаршому з них 84 роки. Є ось таке запрошення на спортивний вечір, присвячений Олімпіаді 80-го року. І що цікаво, коли ми відкриваємо це запрошення, ми бачимо дуже такі речі, які, ну, як то кажуть, мурашки по шкірі визивають, а саме особистий автограф олімпійського чемпіона Леоніда Жаботинського, особистий автограф Якова Пункіна. Ну, це люди, які принесли славу колишньому Радянському Союзі у світовому масштабі, виграючи Олімпіади. Заслужений журналіст України Аркадій Копилійович помер торік у жовтні. Йому було 82. Нині справу його життя продовжив колега-журналіст Ігор Павленко. Чоловік планує систематизувати архів, потім особисті документи передати до краєзнавчого музею, а друковані видання – до бібліотек. Фотографії та рукописи оцифрувати і викласти для загального користування в інтернет. Є зацікавленість, дуже велика зацікавленість, зокрема, і вчора дзвонили, хотіли просто подивитися. З інших міст України до мене зверталися, аби, ну, знайти, так би мовити, спільну мову за гроші і все це, якби продати, передати. Є кілька запорізьких колекціонерів, але наша позиція була і залишається незмінною. Ці речі з історії запорізького спорту повинні залишитися лише у Запоріжжі і до них мають мати доступ наші нащадки, наші запорізці, прийти, подивитися, ознайомитися. Ті фото, які сьогодні є, і ті матеріали, і книги, про які сказали вже сьогодні, це просто титанічна праця була зроблена Аркадієм Борисовичем. І хочу сказати про те, що це ж тільки ми побачили те, що є сьогодні, а багато такої роботи він проводив стосовно переведення спортивних заходів, розпочинаючи з Палацу Юність і закінчуючи Олімпійський день, Олімпійський тиждень. Анна Чаровата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.